Горонда, Жнятино та Стрибочово. З таких населених пунктів складається одна з найменших громад на Закарпатті. Проте не менш амбітна та перспективна. Населення складає понад 9 тисяч осіб. Громада розвинена, проте має деякі недоопрацювання. Дороги тут – болюче місце. Через громаду проходить траса міжнародного сполучення Київ-Чоп, яка у хорошому стані. Проте інші дороги бажають кращого. Дороги в першому чергу. Проводилися, але тільки на вітер викинулися кошти, бо почав дощ падати, все змило, і так все залишилося, як було. Нас турбують проблеми дороги, але скоренько нам пообіцяли, що це буде, ці всі питання будуть вирішені. Тому що всі документи вже підготовлені, і очікуємо підрядчика, і наші вулиці будуть всі заасфальтовані. Вже дуже маленько залишилося, але хочемо, щоб всі були заасфальтовані. Над покращенням шляхів працюють. У селі Стрибочово тривають поточні ремонти деяких вулиць, та на декотрих вже здійснили капітальний ремонт. Позитивні зміни пройшли. У нас заасфальтовано вулицю Закарпатська, вулицю Мира, частково вулиця Гагаріна. Плануємо завершити асфальтування, поточний ремонт вулиці Гагаріна, вулиці Матросова і вулиці Августина Волошина. І капітальний ремонт у нас буде проводитися в вулиці Стуса. У селі Жнятино шляхами найгірша ситуація. Асфальт видніється лише шматками. Десь його і сліду не залишилося. Через населений пункт проходить обласна дорога місцевого значення. Червоного гать Великі Ручки. Вона дуже в поганому стані. Тобто, як із сторони гать, як заїжджати на Жнятино, ви самі, мабуть, виділи, що на якому стані. І ми просили обласну адміністрацію, обласну раду, що хай нам допоможуть зробити дорогу, тому що там вже дійсно тепер хоча б вирівняний ремонт не зроблений, там весною дуже-дуже-дуже буде. В центрі громади селі Горонда також потрібно замінити дорожнє покриття, адже стан деяких шляхів бажає кращого. Пропорційно розділили кошти на села Горонда, Стрибочово, Жнятино, середній поділь 6 мільйонів. Хоча лікарні тут немає, проте на території громади функціонують 3 амбулаторії. В селі Стрибочово амбулаторія в хорошому стані. Вона обслуговує не лише жителів цієї громади, а й сусідніх. Наразі всім необхідним для повноцінної і якісної роботи амбулаторії тут всім забезпечена, каже головний лікар установи. Наша амбулаторія зараз знаходиться в досить задовільному стані. Останній ремонт був у 2008 році, але це був капітальний ремонт. На що витрачено було 176 тисяч гривень, на той час це були досить великі гроші. З того часу не було потреби поки що робити ремонт, але в цьому році, в наступному році ми запланували вже зробити поточний ремонт. Якщо в Стрибочові з медичною установою все добре, то Горондівська АЗПСМ розвалюється на очах. Тут сиплеться штукатурка, на стінах тріщини. Загалом будівля ледь тримається. Ви знаєте, що медицина у нас фінансується через НСЗУ, Національну службу здоров'я, через укладені договори, декларації, так називаємо. Є комунальне прибуткове підприємство Центру медико-первинної допомоги. Воно рішенням районної ради 28 січня райрада права засновник і передано у Великоручківську територіальну громаду права засновника Великоручківської територіальної громади. Наразі вирішується питання, чи спільне фінансування, чи створення свого комунального підприємства, чи, можливо, правонаступництво. Не знаємо, як Великоручківська громада буде приймати рішення. У селі Жнятиво амбулаторія у задовільному стані, проте потребує ремонту. Будівля установи потребує косметичного ремонту. На даний час ми забезпечені медикаментами, медичною апаратурою в повному об'ємі. Бажання у нас техніка трішки застаріла, важко працювати, бо стара, постійно висить система. Медикаментами забезпечені, наявності маємо швидкі тести. Працюємо.
Закладами освіти у громаді активно займаються. Майже у всіх школах та садочках проводять ремонти приміщень, вбиральнь, спортивних залів. А також замінюють покрівлю на даху та оновлюють отоплення. По початковій школі села Жнятин зроблена проєктна кошторисна документація, пройдена експертиза по добудові, вони вже не внутрішні вбиральні, а добудові вбиральнь і встановлення системи біотану. По угорській школі у нас проходить тендер, вірніше відбувся тендер, наскільки мені відомо, вже є переможець тендеру, тобто там йде заміна покрівлі у спортзалі і в котельні. По Городівській школі теж тендер проведений, і у нас йде реконструкція даху, покрівлі Городівської школи. Зараз через дію загружаємо на отримання дозволу, там теж проєкт зроблений, експертиза зроблена, підрядчик визначений. По Стрибчицькій школі у нас йде поточний ремонт актового залу, сцени, системи опалення і теж заміна двох покрівель над самим актовим залом і покрівля між двома корпусами, де вчительська. У Страбичівській ЗОШ перших-третіх ступенів нещодавно оновили спортивну залу та вбиральні. Проте є ще над чим працювати. Школа потребує облаштування двору та дитячого майданчика, ремонт даху та оновлення харчоблоку. У минулому навчальному році, у грудні 2020 року, було завершено ремонт спортивного залу і зроблені вбиральні на всіх трьох поверхах, окремо для хлопчиків і дівчаток. Встановлено 23 унітази, крім того, зроблено вбиральні душові кабіни у спортивному залі і зроблено вбиральню для дітей з особливими потребами, тобто для маломобільних груп населення. В цьому році заплановано ремонт даху над правим крилом, над їдальнею та актовим залом та ремонт актового залу. Городівський заклад освіти перебуває у задовільному стані. Та будівля школи досить стара, тому враховуючи її вік, проблеми теж є. Постійно потрібно проводити поточні ремонти. Ремонт закладу цілого, частинами, десь локально, дійсно, все майже кожного року, але вже... Якщо оцінювати час від того, коли ми стали громадою, коли ми перейшли у Городівську громаду і об'єдналися, то ми вже відчуваємо переваги. У Жнятинському садочку нещодавно здійснили ремонт двох груп та коридорів. Тепер садочок має сучасний вигляд. Тут функціонують україномовні групи та угорськомовні, адже більшість населення – угорці. У цьому ремонті ми... Заміняли вікна, двері у двох групах, зробили, поставили по нове замінку полів, ламінат, освітлення зробили прекрасне, зробили двері на кухні. Повністю, як би можна сказати, що повністю зробили ремонт у двох вікових групах. У Городянському дошкільному навчальному закладі декілька днів тому завершили ремонт приміщення. Замінили вікна, двері, установили відповідні санвузли та оновили мебель. Зараз у цьому році у нас проведено ремонт оцього красивого, гарного приміщення, де ми знаходимося. Вартість цих робіт по тендерній процедурі була 100 тисяч гривень. Але за ці гроші було проведено дуже багато. Це заміна усіх вбиральних і плитки, і маленьких тих унітазів, і різних, і де кухня, де помічники вихователя працюють, спальня, заміна підлоги, вкладка ламінату, заміна світильників. Дуже багато роботи провели нам в цьому році. У Страбичівському садочку також проходять ремонтні роботи. Влітку цього року оновили приміщення закладу та вже запланували роботи на наступний. Були заплановані певні види робіт. Були направлені кошти в цьому році на капітальний ремонт нашого садочка, капітальний ремонт системи опалення другого поверху. Ми якраз у цій групі на другому поверсі, де ремонтні роботи
і ще трошки, і, мабуть, і ще трошки і завершиться. Також виділені кошти і на ремонт центрального входу. На території громади функціонує ЦНАП. Тут надають послуги громадянам в оновленому та модернізованому приміщенні. Появою центру надання послуг громадянам стало набагато легше отримувати ту чи іншу довідку. Надаються послуги по Держгеокадастру, надаються послуги у соціального захисту населення, реєстрації місця проживання, як маленьких діточок, так і дорослих. При цьому ще також на даний момент вже не потрібно брати витяг від реєстратора під час реєстрації місця проживання, можна вже цей витяг отримати. Тож, як бачимо, є свої проблеми та здобутки. Громада розвивається та поступово усуває помилки.